Нас дурили рівно 80 років. Те, що вам у школі видавали за день великої перемоги, насправді найбільша історична афера Йосипа Сталіна. Уявіть, 48 рік, війна буквально щойно закінчилася, але диктатор раптом повністю скасовує 9 травня. Ніяких парадів, ніяких виплат за ордени. Це стає звичайним робочим днем. Чому людина, яка так прагнула абсолютної влади, панічно злякалася власних солдатів-переможців? І як буквально одну нічну істерику в Москві перетворили на штучний культ, через який сьогодні знову гинуть люди? Сьогодні ми дістанемо з архівів справжні документи. Додивіться до кінця, бо правда про травень 45-го гарантовано викличе у вас мороз по шкірі. 7 травня 1945 року, 2 година ночі. Французьке містечко Реймс. Уявіть собі, в кімнаті збираються генерали союзників і нацистське командування. Ставиться підпис «Все. Нацистська Німеччина офіційно капітулювала. Друга світова війна в Європі закінчена». Зброя мала замовкнути 8 травня об 11 вечора. У Лондоні, Вашингтоні та Парижі люди вже готуються виходити на вулиці, плакати від щастя і святкувати. Світ нарешті видихнув з абсолютним полегшенням. Але в цей самий момент у Москві починається буквально справжня істерика. Йосип Сталін просто скаженів. Чому? Здавалося б, війна виграна, радій. Але для тирана це була особиста образа. Як це так взагалі? Капітуляцію прийняв не він. Її підписали на території західних союзників. Для Сталіна перемога ніколи не була про мир чи врятовані життя. Для нього це була гра за домінування. І в цій грі він хотів бути головним і єдиним режисером. І що ж він робить? Він категорично відмовляється визнавати цей акт капітуляції. Він вимагає переграти історію. Буквально. Сталін змушує союзників влаштувати ще одне абсолютно показушне підписання. Цього разу в зруйнованому Берліні у лігві звіра і головну скрипку там мав грати виключно його ручний маршал Георгій Жуков. Союзники знизують плечима, але погоджуються на цей театр абсурду, аби тільки задовольнити нездорове его московського диктатора. А тепер найцинічніше. Поки політики домовлялися про це повторне шоу в Берліні, на фронтах продовжували гинути тисячі реальних людей. Вони вмирали просто тому, що Сталіну потрібна була красива картинка для радянських газет. Сама процедура підписання через постійні сварки затягнулася до пізньої ночі. Коли документи нарешті підписали, в Європі ще було 8 травня, але в Москві через банальну різницю в часових поясах годинник вже перевалив за північ, настало 9. І ось так, просто через географію і маніакальну жагу до слави одного диктатора, Радянський Союз отримав, так би мовити, свою окрему дату. Увесь цивілізований світ святкував перемогу 8-го, а імперія, щоб показати свою винятковість, наказала святкувати 9-го. Вони привласнили цю перемогу собі, але навіть отримавши цю штучну дату, Сталін зробив те, чого від нього ніхто не очікував ніколи. Гаразд. Скажете ви, 9 так 9. Вкрали дату, переписали історію під себе, типовий Радянський Союз. Але чому тоді це, так би мовити, велике свято практично одразу скасували? Ви не повірите буквально, але після 45-го року День Перемоги гучно відсвяткували лише тричі. У грудні 1947 року виходить шокуючий указ Президії Верховної Ради. Сталін бере і просто прикриває цю лавочку. Він перетворює День Перемоги на звичайний сірий робочий день. З 48-го року заборонені будь-які військові паради. Скасовані всі урочисті прийоми, але найстрашніше – фронтовикам, людям, які вижили в цій м'ясорубці, скасовують грошові виплати за їхні бойові ордени та медалі. Держава просто цинічно залазить у кишені до тих, хто врятував її від повного знищення. Чому диктатор, який так пишався цією перемогою, раптом вирішив стерти її з публічного простору? Відповідь складається всього з одного єдиного слова – страх. Тваринний, параноїдальний страх Йосипа
Сталіна перед власним народом. Розумієте, мільйони радянських солдатів пройшли пішки ледь не всю Європу. Вони на власні очі побачили те, що пропаганда приховувала від них десятиліттями. Вони побачили, так би мовити, загниваючий захід, і цей захід виявився зовсім не таким, як писали в газеті «Правда». Навіть розбомблені німецькі ферми чи австрійські містечка виглядали в рази багатшими, ніж процвітаючі радянські колгоспи, де люди працювали за трудодні. Європейці мали нормальні цегляні будинки, приватну власність, асфальт та бруківку. Це був абсолютний когнітивний дисонанс. Радянський солдат запитував себе, якщо ми великі переможці, то чому ми живемо набагато гірше за тих, кого щойно буквально перемогли? Ці люди поверталися додому вже зовсім іншими. Вони більше не були сліпими гвинтиками. Вони вміли тримати зброю в руках, вони дивилися смерті в очі, вони звикли діяти рішуче, і вони відчули смак справжньої власної гідності. А для тоталітарної системи немає нічого більш смертоноснішого, ніж вільна людина, яка вже не боїться влади. Фронтовики почали ставити незручні питання. НКВС фіксувало масове зростання невдоволення по буквально всій країні. Сталін миттєво зрозумів, якщо цим людям дати об'єднатися навколо статусу переможців, вони знесуть його режим буквально за декілька днів. Тому він вирішує діяти буквально на випередження. Перемогу треба було терміново націоналізувати. Всю славу партія приписала виключно генію великого вождя, а реальних героїв розігнали по заводах відбудовувати зруйновану економіку. Мовчати і працювати. Але найпідліше система вчинила з тими, хто віддав на війні все своє здоров'я. На вулицях радянських міст з'явилися сотні тисяч калік, людей без рук, без ніг, контужених. Вони просили милостиню на вокзалах, бо мізерної пенсії не вистачало навіть на шматок хліба. Їх цинічно називали самоварами. Тих, хто втратив всі кінцівки. Вони були живим, максимально незручним нагадуванням про реальну страшну ціну цієї перемоги. І що зробила велика радянська батьківщина? Замість протезів і гідного лікування цих людей почали масово і таємно вивозити з великих міст. Їх пакували в товарні вагони і відправляли в закриті інтернати на кшталт сумнозвісного острова Валаам. З очей геть, з серця геть. Вони псували, так би мовити, щасливу картинку радянського раю. Ось така вона справжня, неприлизана ціна сталінського свята, про яку вам ніколи не розкажуть у російських новинах. Так тривало майже 20 років. Здавалося б, тема закритого свята так і залишиться прихованою в архівах. Але 1965 рік усе перевертає з ніг на голову. До влади приходить Леонід Брежнєв і раптом дістає 9 травня з шухляди, він знову робить його офіційним вихідним днем. Більше того, він влаштовує на Красній площі перший з часів 45-го року масштабний, показушний військовий парад з танками, ракетами, солдатами і дуже пафосними промовами. Для чого і навіщо це взагалі йому було? Навіщо новому генсеку знадобилося воскрешати свято, якого так сильно боявся його попередник Сталін? Відповідь максимально цинічна в дусі Радянського Союзу. Радянський Союз почав тріщати по швах. Економіка відверто стагнувала. Полиці в магазинах стрімко порожніли, а казка про, так би мовити, світле комуністичне майбутнє, в яке люди сліпо вірили ще в 20-х, остаточно потухла. Людям терміново потрібна була нова релігія, новий ідеологічний клей, який би зміг утримати цю величезну, бідну імперію від розпаду. І Політбюро знайшло ідеальний, але дуже підлий вихід. Вони вирішили просто паразитувати на минулому.
Замість того, щоб будувати нормальне економічне майбутнє, вони обрали війну як головний непорушний фундамент державної ідеології. Саме тоді, в 60-х роках, починається епоха, яку ми зараз називаємо страшним словом «побєдобєсія». Державна пропагандистська машина запрацювала буквально на повну потужність. По всій країні, як гриби після дощу, почали рости гігантські, холодні бетонні монументи. Масово знімаються сотні ура-патріотичних фільмів. Пишуться бравурні пісні, де страшна війна жорстоко романтизується і перетворюється на таку собі веселу прогулянку радянського солдата, просто пересічна там до Берліна. Але найголовніше і найстрашніше, Брежнєв почав тотально переписувати саму історію. Саме в цей час остаточно формується головний радянський міф. Радянський Союз нібито переміг гітлерівську Німеччину практично самотужки. Про американський ленд-ліз, який буквально врятував радянську армію від голоду і дефіциту техніки, наказали просто мовчати. Роль британців, американців чи французів звели до абсолютного, буквально принизливого мінімуму. Але найболючіше, ця брехня вдарила по нас з вами. Внесок України в цю перемогу цинічно і свідомо розчинили в загальнорадянському безликому «ми». Наша українська земля втратила в тій бійні до 10 мільйонів людей. Кожне наше місто, кожне село пройшло через криваву м'ясорубку двох фронтів. Спочатку туди, а потім назад. Але для Москви українці стали просто зручною декорацією для їхніх пафосних парадів. Російська пропаганда зробила все можливе, щоб весь світ думав, Другу світову виграли виключно русські. Всі інші народи імперії стали просто безмовною масовкою в їхньому переможному кіно. Нашу національну пам'ять стирали, замінюючи її на штамповані московські гасла. Леонід Брежнєв зробив найстрашнішу річ, яку тільки можна було придумати. Він перетворив день великої світової трагедії, день тихої скорботи на дешевий мілітаристський карнавал. Справжні ветерани, ті, хто реально гинув у мокрих шанцях і бачив страшну смерть своїх же ж власних товаришів, терпіти не могли розповідати про війну. Для них це був нестерпний біль, а не якесь там веселе свято. Але на трибуни мавзолею почали масово виводити, так би мовити, ряжених партійних функціонерів з десятками ювілейних медалей. Це був самий початок того дикого тваринного принципу «можем повторити». Тоді вони виховували нове гарматне м'ясо для війни в Афганістані. А сьогодні цей самий штучний культ 9 травня став офіційною ідеологією агресора, який ракетами руйнує наші міста буквально прямо зараз. І ось тут ми підходимо до буквально найважливішого, до того, що повністю вщент руйнує весь цей російський пропагандистський міф. Для нас з вами, для українців, ця страшна війна почалася зовсім не 22 червня 41-го року. Як нас вчили в радянських школах, для України пекло відкрилося набагато раніше, ще в березні 39-го року, коли кров пролилася в Карпатській Україні. А вже у вересні того ж року нацистські бомби масово падали на Львів та інші західні міста. І знаєте, що найцінніше? У той самий час, коли українці вже гинули під уламками своїх будинків, Радянський Союз був офіційним союзником Гітлера. Так, Москва і Берлін разом, дружньо і злагоджено ділили Європу навпіл, підписуючи таємні пакти. Наша земля з самого першого дня стала абсолютним епіцентром цього безжального зіткнення двох найкривавіших тоталітарних режимів в історії всього людства. Гітлер і Сталін просто грали в шахи нашими містами і нашими життями. Україна опинилася рівно між двох вогнів – між нацистською свастикою та радянською зіркою. Спочатку фронт кривавим катком прокотився з заходу на схід.
спалюючи абсолютно все на своєму шляху, а потім зворотно зі сходу на захід. І кожна з цих двох імперій використовувала українців виключно як безкоштовне гарматне м'ясо для досягнення своїх геополітичних цілей. Саме тому для нас святкувати 9 травня виключно за радянським московським зразком це абсолютний абсурд і неповага до власних предків і тих людей, які віддали своє життя в боротьбі з нацизмом в Другу світову війну. Це означає добровільно погоджуватися з тим, що ми були просто безмовними гвинтиками в машині Йосипа Сталіна. Це означає викреслити з пам'яті мільйони наших земляків, які загинули ще до того, як Радянський Союз взагалі вступив у війну з Німеччиною. Сьогодні, коли ми остаточно повертаємося до європейської традиції і відзначаємо 8 травня як День пам'яті та примирення, ми не просто змінюємо одну цифру в календарі на іншу. Ми робимо набагато фундаментальнішу річ. Це повна і безповоротна зміна нашого національного мислення. Це жорсткий відрив від токсичного російського імперського наративу. Ми відмовляємося від агресивного святкування смерті, від цього дикунського брязкання зброєю і криків про те, що вони там щось можуть повторити. Ми переходимо до гідного вшанування пам'яті кожної втраченої душі. Ми обираємо життя, мир і правду, яку у нас намагалися вкрасти цілих 80 років. Але це ще не все. Найголовніший висновок з усієї цієї історичної афери ми маємо зробити саме зараз, коли історія знову повторюється. Ви хочете знати найстрашнішу таємницю? Те, чому радянські маршали так ненавиділи згадувати реалії своїх великих перемог. Чому справжні фронтовики в цей день мовчки пили горілку, не цокаючись, а не кричали «Ура!». Давайте відмотаємо час на осінь 43-го року. Битва за Дніпро. Червона армія заходить на територію України. І знаєте, що робить їхнє доблесне командування? Вони влаштовують найкривавішу м'ясорубку в історії нашої нації. Сотні тисяч українських селян, звичайних хлопців, чоловіків, дідів, які щойно пережили жахи німецької окупації, силоміць затягують до армії. Їх навіть не вносять до офіційних списків. Їм не видають військову форму, їм не дають зброї. Їх прямо в домашньому цивільному одязі, в чорних пальтах і свитках, через що їх так і прозвали чорносвитниками, женуть на форсування крижаного осіннього Дніпра. Генерали тупо кидали їх на добре обладнані німецькі кулеметні доти з однією іржавою гвинтівкою на 5 чоловік. А іноді просто давали в руки половину цеглини. Політ руки кричали їм у спину: «Здобувайте зброю в бою, ви маєте змити власною кров'ю провину за те, що вижили під окупацією». Вода в Дніпрі тоді буквально стала червоною від крові українців. За різними оцінками, сотні тисяч безіменних життів було кинуто на забій просто заради того, щоб маршал Жуков міг відзвітувати Сталіну про взяття Києва рівно до дати жовтневої революції. Життя українця для них не вартувало абсолютно нічого. Для московських генералів наші діди були не героями. Вони були просто біомасою, дешевим витратним матеріалом, щоб встелити їхніми трупами шлях до Берліна. Ось це справжнє, неприлизане обличчя їхньої так званої перемоги. І саме цю криваву правду вони ховали за бравурними маршами і парадами. Історія – це не просто якісь там нудні дати в старому підручнику. Історія – це зброя. І як ми з вами бачимо буквально прямо сьогодні. Якщо не вивчити страшні уроки минулого, сусідній диктатор обов'язково спробує це минуле повторити. Російська імперія десятиліттями крала нашу історію, привласнювала наші перемоги і ховала свої криваві злочини під гучними травневими парадами. Але сьогодні ми остаточно повертаємо собі свою пам'ять.
Ми згадуємо кожного українця, який згинув в тій тоталітарній м'ясорубці. Згадуємо без дешевого пафосу, без чужих смугастих стрічок, у тиші та повазі. Напишіть прямо зараз у коментарях, яку реальну правду про Другу світову розповідали у вашій родині. Що казали ваші прадіди з того, про що категорично забороняли писати в радянських газетах? Ваш коментар – це теж частина нашої спільної історії. Якщо це відео змусило вас подивитися на травень 45-го дещо інакше, обов'язково натисніть вподобайку прямо зараз. Підписуйтесь на канал Контури Історії, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. І головне, поділіться цим роликом зі своїми друзями та рідними. Нехай ця правда розходиться мережею і руйнує ворожі міфи. Дякую, що додивилися до кінця. Ставайте спонсорами Контурів Історії. Всього лиш від 30 гривень на місяць, доступ до закритого клубу, персональних унікальних відео доступні тільки для спонсорів. Так само реквізити для донатів підтримки каналу будуть в описі даного відео. Бережіть себе, тримаємо стрій і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.